Мы получили с центру СНІДу, з Української медично-стоматологічної академії, з Інституту свинарства необхідне додаткове обладнання, яке ми будемо використовувати в дослідженнях, що нам дозволить вже сьогодні робити більш 100 таких досліджень ПЛР-тестування. Згодом, гадаю, що до кінця цього тижня або спочатку ми зможемо вийти на потужність 300 на добу досліджень.